我觉得因为我між нашими вишами багато спільного. І ваш інститут, і наш університет є провідними в технічній освіті. І у вас, і у нас є багато інновацій. Я думаю, що наша співпраця допоможе нам знайти багато позитивних рішень і спільних проєктів. Ми допомагаємо студентам-іноземцям вивчити китайську мову з нуля. У нас навчався українець, який приїхав до нас в університет з мінімальними знаннями мови. Я був його науковим керівником. Через 5 років він ідеально говорив китайською і знайшов гарну роботу. Зараз в Китаї існує багато грантів не тільки для наших студентів, але й для іноземців. Іноземці, наприклад, можуть також отримати стипендію від держави. Крім того, є стипендії від провінцій і від університетів. Для українських студентів є ще й ректорські стипендії. Також з цього року починається нова кредитна програма для іноземців.